В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Відсьогодні в Україні для батьків, які не допомагають дітям грошима більше півроку, запровадили додаткові заходи впливу. Зокрема, неплатники аліментів не зможуть виїхати за межі України. Тих, хто не має офіційного доходу, ймовірно, примусять до суспільно-корисних робіт. Нині в області сплачують аліменти понад 19 тисяч подолян, більше половини з них – добровільно. Державний виконавець буде напряму звертатися своєю мотивованою постановою в Державну прикордонну службу, аби боржника обмежити в праві виїзду. Боржник, який не сплачує аліменти понад 6 місяців, боржника будуть обмежувати в праві керування транспортним засобом. Наскільки ми знаємо, що переважна більшість боржників по аліментах – це чоловіки, то їх також буде обмежено в праві і на полюванні. Розпочалася реєстрація на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 19 березня включно, а от змінити реєстраційні дані учасники тестування зможуть до 2 квітня. Запрошення перепустки з зазначенням часу та місця проведення ЗНО абітурієнти отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Цього року вперше зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть особи з порушенням зору. Для них зошити з тестами друкуватимуть шрифтом Брайля. Реєстрація на участь у ЗНО таких осіб розпочалася також сьогодні за стандартною процедурою. На 20% цього року збільшиться державне замовлення у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Про це сьогодні повідомив ректор вишу Олег Шинкарук. За його словами, у 2019 році заклад має намір підтвердити статус національного. Буде збільшена кількість набору на спеціальність безпека державного кордону. Окремо йдуть офіцери мобільних підрозділів. І все це окремо йдуть дільничі інспектори прикордонної служби, окремо йдуть офіцери оперативно-розшукових підрозділів, окремо підуть уже офіцери адміністративно-юридичного провадження. Тому, відповідно, сьогодні адміністрація Державної прикордонної служби нам збільшує державне замовлення саме на ці спеціальності. Це безпека державного кордону і правоохоронна діяльність, тому що саме ці фахівці сьогодні витребовані на державному кордоні. Нині третина педагогів академії пройшли ротацію в АТО. За 4 роки на Донбасі загинули 69 прикордонників, 429 дістали поранення. Учасники розширеного засідання вченої ради вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Сьогодні атовцям-прикордонникам вручили державні відзнаки та нагороди. У Хмельницькому закінчується безкоштовна вакцина для щеплень від кору. Головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко пояснює, за останні 2 місяці батьки, які роками відмовлялися від вакцинації, змінили рішення та масово приводять дітей для щеплень. Тому безкоштовна вакцина на дільниці й закінчилася. Але, каже лікар, нової партії очікують у березні. І ця пауза не критична, бо на території міста зафіксували 3 випадки захворюваності на кір, і ті інфекції завезені з інших областей. Піднімати зараз паніку не потрібно. В вогнищах оцих завезених інфекцій в нас проведені протиепідемічні заходи, тобто оглянуті в даних під'їздах, там де проживають ці люди, які захворіли, оглянути населення, перевірений календар щеплень у даних людей і в діток, якщо вони там проживають. Тобто всі протиепідемічні заходи були здійснені. Сказати, що зараз якась є така загрозлива протиепідемічна ситуація на нашій території, ми не можемо. Універсальний лазерний коагулятор отримало хірургічне відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Вартість нового обладнання – 250 тисяч гривень. Як зазначив завідувач відділення Микола Гнатюк, при використанні електроагулятора покращується якість оперативних втручань та зменшується кількість крововтрати пацієнта під час операції. Крім того, операції з лікування варикозної хвороби тепер будуть малотравматичними та не потребуватимуть тривалої госпіталізації. Групу осіб з наркотиками затримали нацгвардійці у Хмельницькому. Про це повідомили у військовій частині 3053. Під час патрулювання центру міста службова собака спрямувала правоохоронців до підозрілої компанії. Нацгвардійці виявили у них речовину, схожу на канабіс, вагою близько 7 грамів. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
Сімох лебедів врятували надзвичайники у Старій Синяві. Повідомлення до служби порятунку про те, що пернаті примерзли до криги, надійшло від небайдужих краян. Бійці 34-го державного пожежно-рятувального поста прибули на виклик і на човні підплили до птахів ближче та обережно багром пробили кригу. На тепер звільнені лебеді у безпеці. «Краще за 25» – оновлену концертну програму з такою назвою пропонує глядачам Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. З нагоди свого 25-річчя колектив підготував музичні сюрпризи. Артисти пропонують твори, котрі є в репертуарі оркестру, а також нові. Концерт відбудеться 15 лютого о 18:30 в обласній філармонії. Вхід вільний. З нових творів такі цікаві будуть, як Маркеса «Дансон номер 2». Також українська рапсодія будемо виконувати в італійського автора Франко Чезаріні. Це взагалі дуже цікава історія. Італієць, який почув нашу мелодію на платівці, він зробив дуже гарне, вдале аранжування і вийшла дуже хороша річ, українська рапсодія із нових. Також будуть нові пісні, такі з репертуару Лінди Едер, будуть нові пісні ще Луїса Мігеля. Виконані будуть виконувати наші артисти і, звичайно, зіркові гості. До 27 лютого триватиме виставка з назвою «Зимові канікули» в обласному художньому музеї. Як розповіла її кураторка Людмила Сковерко, в експозиції представлені живопис, кераміка та скло з музейної колекції. Автори полотен – класики українського живопису кінця 19-20 століть. Мистецтвознавиця каже, окрасою виставки є такі роботи, як «Зимовий пейзаж» Сергія Світлославського, «Відлига» Сергія Шишка, «Зимові сутінки» Миколи Бурачика. Живописний ряд доповнюють скульптури Володимира Хижинського та Франца Черняка. «Кохання поза часом» – акцію з такою назвою проведуть 14 лютого Хмельницькій і Шепетівській міській радці. У день закоханих вони працюватимуть з 8 ранку і до опівночі. Цього дня усі бажаючі зможуть подати заяву про одруження та безкоштовно заручитися. 9 лютого з Дніпром зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. Після 9 турів змагань на рахунку новаторців – 11 перемог і 7 поразок. Хмельничани на 5-й позиції в турнірній таблиці чемпіонату. Чи побореться клуб у цьому сезоні за медалі, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з 8-м місцем, друге місце – з 7-м. Третє з шостим і четверте з п'ятим. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команди вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Побачимось.